30 січня у Мукачівському міськрайонному суді оголосили вирок двом підозрюваним у вбивстві Сергія Спечинського, який працював заправником на місцевій АЗС. Допитаний в судовому засіданні обвинувачений Бондар скоювано у вчиненому визнаку за кваліфікуваною дією за статтею 396 Кримінального кодексу України. Ствердив, що розкаявся у вчиненому, та відмовився надавати будь-які покази, які покази, значивши, що підтримує свої покази, надані нам під час слідчого експерименту. Допитаний в судовому засіданні обвинувачений Данишовський свою вину у вчиненні кримінованому злочину цивільний позов заявлений потерпілою не визнав. Суд взяв до уваги усі досліджені під час судових засідань докази і оголосив справедливий вирок згідно до чинного законодавства України. Згідно вироку, одного з обвинувачених засудили на 8 років позбавлення волі із конфіскацією усього майна за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбій, поєднаний із проникненням у житло, інше приміщення або сховище. Суд ухвалив Боднара Віктора Вікторовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, за якою призначити йому покарання у виді 8 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Іншого підозрюваного засудили на довічне ув'язнення за сукупністю злочинів. Данишовського Генріха Юрійовича визнати винним у вчиненні злочину та призначити йому покарання за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. За пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити Данишовському Генріху Юрійовичу довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. У засуджених є 30 днів для того, аби подати апеляцію у Закарпатський апеляційний суд. Нагадаємо, жорстоке вбивство на АЗС на вулиці Кооперативній у Мукачеві сталося в лютому 2019 року. Тоді загинув 20-річний оператор автозаправної станції. Його побили до смерті двоє розбійників, забрали 3430 гривень та втекли на автомобілі. Наразі ще двоє підозрюваних у скоєнні злочину перебувають у міжнародному розшуку. Якщо вам відома інформація про місце перебування імовірних злочинців, прохання звернутися до правоохоронних органів.